Якого біса? Є питання. Які питання? Дуже багато питань. Дуже багато питань. Дуже серйозне запитання. Пане президенте, питання я задаю. Ні, ну ви ж не прокурор. Питань немає. Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Сьогодні буде про зброю і корупцію. Дар'я Каленюк, яка до вторгнення займалась українськими корупціонерами, а всі останніх 15 місяців тим, що переконувала західних політиків в тому, що Україні треба дати більше зброї. Сьогодні на «Є питання». Вітаю тебе. Доброго дня. Фактично, як я розумію, всі ці 15 місяців від того, щоб передавати нам більше зброї, Захід стримувало кілька речей. Це їхня власна інертність, це страх перед Росією з її червоно-коричневими лініями, це українська корупція. Я про все це і хочу сьогодні з тобою поговорити і пропоную почати з F-16 тих, як якогось такого в моєму сприйнятті історії про те, що це ознаменувало якийсь там перелам в ставленні до того, як вони передають нам зброю. І ви ж були залучені до процесу лобіювання передачі нам F-16 також. Що сталося? Що стало тим переламним моментом? Хто перемкнув той перемикач в голові у Байдена, щоб ця історія відбулась? Бо без його згоди, я так розумію, нічого цього не було б. Хто натис і дотис? По-перше, F-16 ще не в Україні. І зараз погоджено лише навчання для українських пілотів. Навчання ще не почалося. Ще не визначено, з яких країн нам будуть передавати F-16. Не визначено скільки, не визначено в якій комплектації. І нам, українській стороні, українській державі, треба багато чого зробити для того, щоб у нас взимку вже були ці літаки. Взимку критично важливо їх мати, аби ми захистили наші об'єкти критичної інфраструктури. Тепер це технічний більше процес? Чи це політично-технічний процес. Вони будуть. Наше завдання зараз – змобілізуватися, аби вони були максимально рано, тобто не через рік, а до Нового року. До Нового року. Це найбільш реалістичний сценарій. Щоб була достатня кількість і в достатній комплектації. Тому що літак – це не тільки просто крила, які літають. Це також носій, це платформа, носій зброї. Від того, які там радари будуть, яка авіоніка буде начинена, від того, які ракети нам дадуть для використання як зброї на цих літаках, залежить і, власне, які ми можемо виконувати бойові завдання як країна. І от тому це ми прийшли важливий рубіж, ми здолали больову точку в країн НАТО. Вони вже прийшли до рішення, що треба давати ці літаки, але питання коли. Тепер, як ми прийшли до подолання цього больового рубежу? Колись, напевно, про цю історію треба буде книгу написати, але почалося все ще в березні 2022 року. Коли державний секретар Блінкен прилетів в Жешув, в Польщу, і мав зустріч з нами, з громадянським суспільством, мав зустріч з конгресменами, тому що з ним також приїхала ціла делегація конгресменів. І ми на той час були в Польщі, це було 3 березня. Ми – це Олена Галушко, Центр протидії корупції, Ганна Гопко. Нас запросили на цю зустріч, і ми підняли бучу, чому нам не дають літаки. Чому нам не дають озброєння для перемоги? А ми натиснули на Блінкена з тим, що, слухайте, ми не Афганістан, у нас президент в Україні, у нас мер Кличко в Києві, ми переможемо, ми не будемо йти з нашої країни, і якби в нас було достатньо зброї, ми вже б дійшли до Китаю, перепрошую. Це була жорстка розмова. Це була відверта розмова. На той час держсекретар сказав, що президент Байден боїться повторення Афганістану, що вся зброя, якщо вони передадуть, лишиться в Україні. І ми сказали, послухайте, нема що порівнювати. Я сказала йому, що останні 10 років займаюся протидією корупції, будівництвом правової держави,
А зараз, коли нас почали страчувати за те, що ми будували росіяни, ви нам говорите, що у президента Байдена інші плани. Я не вірю в вашу антикорупцію. Була така дуже відверта, жива розмова. Я думаю, що це певним чином попливало. І тоді поляки були готові нам надати Міги-29. І нам вони реально були потрібні на той час. І почався просто в березні політичний футбол. Поляки сказали, що ми готові передати, але нам не дозволяють американці. Американці сказали, що ми нічого не блокуємо, ніби йдіть там, давайте через Німеччину, але цей політичний футбол завершився нічим. Тобто літаків, навіть на той час радянських, нам станом на весну минулого року не передали. Далі ми посилили нашу адвокацію, ми перейшли з комунікації з політиками в Ржешові, і тоді приїжджали всі американські конгресмени, сенатори. Ми поїхали в Вашингтон. На той час я зв'язалася з Марією Берлінською, відомою волонтеркою. Вона мала контакти з фронтом. І Марія тоді каже, ну, слухай, нас всіх заспокоюють, а на фронті просто галяк, нічого нема. Просто нічого нема. Те, що партнери наші розказують, що нам почали постачання зброї, хлопці і дівчата просто під вогнем артилерії, купа 200-х, і в нас завершуються всі радянські снаряди до артилерії. У нас ми вже місяць воюємо, і критична ситуація. Ми поїхали в Америку. Марія Берлінська, Анна Гопко, я і Олена Тригуб. Ми обійшли, напевно, 40 конгресменів. Ми зустрічалися з Пелосі, ми мали зустріч в Пентагоні з Лорою Купер. Ми пішли в Нацраду безпеки, де яку Саліван очолює. Ми пішли всі медіа і просто тероризували наших партнерів. Це була одна з перших делегацій українських представників в Америку. Тероризували тим, що дайте нам зброю. Де артилерія? Давайте 155-го калібру артилерія. Де МЛРСи? Це Range Rocket System, тобто дальнобійні системи, хімарси. Ми вимагали приїхати в Україну, тому що на той час, початок квітня, американські партнери не хотіли їхати в Україну. Їм було заборонено їхати в Україну. Посольства не було, посольство працювало в Ржешові, в Польщі. Фактично вони не вірили, що ми взагалі вистоїмо навіть після того, як ми протримались цей перший місяць. У них був план А, Україна впаде за 3 тижні, і буде далі... Вони були готові там формувати якийсь уряд в екзилі, не знаю, умовні Польщі, приймати наших біженців, а тим, хто лишиться, давати якусь там зброю для руху опору. Плану Б в них не було. І на початку квітня ми зайшли в нацбезпеку, якою керує Саліван, зустрілися з експертами і дуже прямим текстом запитали, а чому ви не вірили, що Україна може перемогти? Чому у вас навіть не було цього в плані? Вони просто не могли уявити собі, що хтось може перемогти Росію? Ні. І досі є ця така блок, як же ж так хтось переможе Росію. І досі є цей блок, а що ми будемо робити з переможеною Росією? А якщо Росія відійде до Китаю? А нам же ж треба Росію повернути в Європу? Хоча вона там ніколи не була. Наша. Питання наше. Щоб Китай не забрав Росію. А як же ж так? Кому перейде ядерна зброя? А як же ж так, якщо Путін програє цю війну, він втратить владу і прийде хтось гірший? Тобто там є купа таких блоків паніка і страху про те, що робити з переможеною Росією. І ці страхи, як були в квітні минулого року, так вони досі просто ними тхне в Білому домі. І в Конгресі не так.
Конгрес наш друг, наші друзі, і ми на той час ми передавали списки зброї. Нам тоді казали, що, слухайте, у нас купа цих списків, дайте нам список від Залужного. Марія тоді позвонила Залужному, і він пояснив, яка ситуація і в чому є реальна потреба. Тобто, по суті, це був в телефонній розмові. Ми отримали список від Залужного, яким могли комунікувати Конгрес. Ось. І це почався великий тиск. Було кілька звернень комітетів Сенату, Палати представників. Вони викликали Джейка Салівана на килим, аби він відзвітувався, що передали. І ми надавали їм інформацію, маючи співпрацю з нашими Збройними силами, з іншими нашими притомними державними органами, ми передавали їм інформацію, що реально відбувається, що надійшло, що не надійшло. І таким чином Конгрес дотис передачу артилерійських пушок 155-го калібра. Це було рішення в травні прийнято. Далі було критично важливе рішення в червні про передачу нам хаймарсів, далекобійної техніки. І нам доводилося пояснювати конгресменам, чому рейндж, це відстань, на яку стріляє техніка, критично важлива для руйнування логістичних каналів росіян. Нам це пояснили наші військові. Тобто у нас з'явився прямий канал комунікації з військовими, починаючи з найвищого рівня, закінчуючи середнім, нижнім і найнижнім рівнем. В самому ЦПК 6 людей мобілізувалося в Збройні Сили. І ця комунікація з військовими українськими нам дозволила отримати експертизу, яку ми вже перекладали на адвокаційну мову, тому що ми знаємо, що таке адвокація, як комунікувати з політиками іноземними, як комунікувати з медіа іноземними. І ми почали насичувати цією перекладеною інформацією експертною американських політиків. І це дуже-дуже допомагало. Було прийнято в червні рішення про передачу нам хаймерсів. Знову ж таки, я не хочу хвалитися. Очевидь, було багато акторів, які просували це, і в Міністерстві оборони пушили це, депутати МЗС. Але я відверто хочу сказати, що з Конгресом дуже мало була проведена робота. Тобто МЗС працює на рівні уряду. Збройні сили працюють на рівні Пентагону. Ми почали насичувати інформацію Конгрес. А Конгрес – це політики, вони можуть тиснути на свою виконавчу владу, тому що Білий дім, Пентагон – це виконавча влада. Я пам'ятаю, в червні, це був вже минулого року мій 3-й візит в Штати, нам організували зустріч з Вікторією Нуланд. Вже за той час ми вибудували мережу контактів також з американськими військовими. І в відставці, і з аналітичними центрами. І нам сказали, слухайте, вам дають тільки 4 хаймерси, насправді ми можемо дати 38. І ми отримали інформацію навіть, де ці хаймерси були. І я пам'ятаю дуже таку чітку розмову з Вікторією Нуланд. Прийшли до неї громадські організації. Вона, напевно, думала, що буде така лагідна розмова про антикорупцію. На що ми сказали, послухайте, чому ви нам дали 4 хаймерси тільки? У нас більше немає. Де ще 34? Де ще 34? У вас там назвали навіть бригаду, в якій вони знаходились. Ви їх списуєте від однієї бригади в іншу. Тобто ви переходите на іншу систему. Чому ви оці подачки кидаєте? Нам треба зразу багато для того, щоб ми могли зробити ефективний бойовий наступ. А вона що? Вона перейшла з доброї такої тітоньки в
більш таку, ну, скажімо, агресивну, відверту. Сказала, я з тобою буду говорити не дипломатичною мовою. Я кажу, окей. Ось. І почала, ну, їй було важко викручуватися. Потім ми говорили про артилерійські пушки. Кажу, ну, у нас немає артилерії. Тобто ви дали на той час, там, я вже не пам'ятаю, скільки було, десь 30 чи 50 цих артилерійських пушок. Кажу, нам потрібні ще. Нам потрібно мінімум 100. Вона каже, у вас є 1000? Ну так, є, але 152-го калібру. Радянські. Угу. Ну, да. Тобто, ну, не очікували в Державному департаменті, що громадські організації прийдуть. Ми тоді були з Лесією Матвійчук, з Наталією Гуменюк. Вони думали, прийдуть дівчатки поговорити? Дівчатки поговорити там про права людини, про журналістику і про антикорупцію. А ми прийшли розказувати, де знаходиться 38 їхніх хаймерсів і запитувати, чому ці хаймерси тільки 4 в нас в Україні. Ось. Ну, це була, знову ж таки, жорстка розмова, але ну, ми дали зрозуміти, що ми все знаємо. І спуску не буде. Спуску не буде. Хаймерси не вдасться. Спуску не буде. І ми, українське громадянське суспільство, на час війни, всі наші засоби тиску на українську владу перекочовуємо і тиснемо на вас. Тому що від вас, від американців, зараз залежить, чи ми виживемо як держава. І тому не треба нам розказувати, там лапшу вішати. Ось. І в такому форматі ми пропрацювали весь минулий рік. З Юлією Марушевською, знову ж таки, Марія Берлінська мене звела з Юлією, каже, от Юля працює з повітряними силами. Повітряні сили готові переходити на сучасні літаки. І з того часу ми з Юлією почали комунікувати, як повітряним силам допомогти. В червні ми разом звозили за допомоги і за сприяння Збройних сил України наших пілотів в Америку. І коли наші пілоти зустрілися в Конгресі з американськими пілотами, конгресменами, а таких там багато, вони просто знайшли друг друга. Тобто, і зовсім інше сприйняття, коли молоді українські пілоти з прекрасною англійською професійно говорять про типи ракет, про типи радарів, про те, як застосовувати цю техніку в бою. Пояснювали, почали, чому F-16, чому не F-22, чому не F-18. Тобто, ну... Вони почали розуміти, що це не Афганістан? Так. Вони перейнялися цим. І знову ж таки, ми зарядили цим, ну, наші пілоти прекрасні, вони зарядили Конгрес цим, і Конгрес почав тиснути, почали слати листи в Пентагон, в Білий дім. А чому в 16 Україні не передаються? І почали різні відмазки, відписки присилатися. Тобто, це тиск. Ми почали просто з того, що показали наших пілотів. Пілоти розповіли, як воно є, чому вони не можуть їздити літати на Мігах 29-х. Чому Міг-29 і Су – це не рішення. Вони пояснили, що змінилася тактика війни. І якщо були в небі бої над Києвом на початку війни, то потім росіяни відійшли, перебазувалися і навчилися використовувати свою ППО біля фронту, збиваючи наші літаки. І тому наші пілоти почали казати, ну ми їдемо в гробовині, в гробу, тому що воно не захищене, там немає цієї авіоніки, ми навіть не бачимо, коли нас засікає С-300. Ми не бачимо цілі на нашому екрані. Тобто це старі радянські літаки. Також було дуже важливо показати їх телебачення. Я бачила на CNN, вони були. Так. І дуже нам допомагали наші партнери в Америці. Українці бомбезні є вскрізь. В кожній країні, які невидимо, надзвичайно серйозно допомагають. Потім була історія з бронетехнікою. В вересні ми з Юлею Марушевською повезли дівчат військових в Конгрес.
викували 31 монетку з російського танку, написали там «Харківська counter-offensive», контрнаступ на Харківщину, на той час уже Харківщина звільнилась. Ось, знайшли наших неймовірних дівчат військових з прекрасною англійською. Всі добровольці-волонтерки, які пішли на фронт ще там з 14-16 років. І, знову ж таки, обійшли всіх конгресменів, які ми могли. Обійшли медіа. У нас ми організували Нью-Йоркер для Ірини Чорногуз. Нью-Йоркер з Іриною провів просто цілий день в Нью-Йорку. Ми організували Morning Joe для Андріани Сусак, який мав там мільйони переглядів. Morning Joe – це дуже популярне ток-шоу в Штатах. Ми дівчат водили на Fox News. Ми ходили в Пентагон, де наші військові запитували в Пентагону, ну слухайте, ви ж розумієте, що майте совість, ми на пікапах евакуйовуємо поранених. Нам треба броня. У нас були двоє дівчат з нами їздила, Іванка і Ірина. Вони займаються саме евакуацією поранених на полі бою. І вони пояснювали, вони показували, ось в мене Тойота. Привезли волонтери, пошарпана, без броні, без нічого. Дайте нам хамери. Легкі броньовані хамери. Це ж навіть не Абрамс танки, це навіть не Бредлі, це хамери. Це дуже перейняло наших партнерів. Тому що ті, хто приймає рішення в Пентагоні, вони напряму не комунікують, більшість з них з нашими людьми, які безпосередньо воюють. Для них почути напряму від військових, особливо від жінок військових, які волонтерами пішли на фронт, яка є потреба, було дуже критично, дуже важливо. Чому цим не займалась? Вірніше, напевно, що займалась. Чому вони не могли почути цього, наприклад, там від Міноборони чи командування, чи це інше? Знаєте, я не хотіла це казати, але комунікація відбувалася. Але не дуже професійно зі сторони саме української Міноборони. Тому що запитами, поясненнями, чому нам потрібна певна техніка, має займатися Міністерство оборони. Має займатися, тобто на рівні Збройних сил є комунікація між Залужним та Міллі, на рівні Міністерства оборони є комунікація між Резніковим і Остіном. Але, я вам скажу одну історію. Ми з дівчатами поверталися в Конгресі підземними переходами. До речі, там в Конгресі навіть метро їде між однією і іншою палатою. Ми поверталися там підземними переходами в цьому метро. Вчора ми зустрічалися там з одними конгресменами. Йдемо і випадково на них натрапляємо в цьому переході. Конгресвумен Слоткін. І Ліза каже, Слоткін, о, дівчата, ви вчора казали, що вам треба медична броня. Так, в нас сьогодні був кол з вашими представниками вашої влади. Ми їх сказали, от скажіть, будь ласка, яка ваша потреба в медичній броні? Відповідь ваших представників була, нема потреби. Якби ви бачили обличчя наших дівчат військових. Це була ненормативна все-таки лексика. Вони були дуже злі, і я була дуже зла. Що значить нема потреби? Всі волонтери збираються на ці пікапи, на якісь хоча б машини. Ми показуємо конгресменам в Пентагоні, на чому ми евакуйовуємо наших поранених. Іванка розповідає, що якби в мене була хоча б гусянка, це гусенична бронетехніка, гусеничні медеваки, то вона могла б врятувати на 50% більше людей. Тому що в перші 30 хвилин після поранення вони критичні. А якщо артилерійський обстріл триває, і ти під'їжджаєш на цивільний автомобіль, звичайно, ти не під'їдеш, тому що тебе там накриють. Але якщо це гусянка, або навіть хаммер,
трошки броньований, він рятує життя. Тому що дівчата дуже розстроїлись. І це просто приклад. Потреба є, але вона не доноситься. Або доноситься некоректно, або доноситься неправильно. Або десь воно губиться в нашій бюрократії. Але коли ти береш цей ланцюжок від кінцевого користувача, от Ірина Чорногуз, наприклад, і доносиш це до тих, хто приймає рішення в Пентагоні, послухайте, потрібно щось робити. Не можна воювати, Андріана Сусак пояснювала, на Т-72. Коли Андріанка приходила в Пентагон і до конгресменів казала, послухайте, в мене кілька моїх побратимів живцем згоріли в Т-72. Тому що він створений з радянських часів таким чином, що там все взривається, всі ці боєприпаси, там немає відокремлення. І коли потрапляє снаряд, воно живцем зривається. А потім, коли вона пояснювала, от подивіться, ось я виходжу з танку і дзвоню по телефону людині, яка дроном з'ясовує ціль. Він мені передає координати, потім вручну ці координати наводжу, як під час Другої світової війни. І в мене є 2 хвилини чи хвилина, щоб звалити з цим танком, тому що зразу буде відповідь назад, бо вони перехоплюють. І ми пояснювали це конгресменам, що, слухайте, сучасні танки, Леопарди 2, Бредлі навіть, це не танк, це бойова машина піхоти, але вона все одно зовсім інша, ніж вона має фантастичну броню комунікацій. То по-іншому це все сприймається. Але в нашій державній комунікації цей момент від солдата низового, коли ти розумієш потреби, чому ці потреби такі, до наших високопосадовців, які комунікують з Америкою, і потім в процесі передачі цієї інформації воно десь губиться. Тому у нас була така задача. А потім, оце ми в вересні комунікували про броню. Потім, я пам'ятаю, в листопаді Андріанка мені скинула відео, де вона на фоні Хамві, їхня група отримала Хамві, і вона записала відео англійською, каже, пошир кому ти можеш, там не публічно, як в її підрозділі 3 людей, які встигли забігти в Хамві, вижили, а 3 людей, яким 30 секунд не вистачило, загинули прямо насмерть відразу під тим Хамві від артилерійського вогню. І вона записала, що ось чому нам потрібні ці бронетехніка, давайте нам її більше. Я це вислала відразу в Пентагон. Ось людину ви бачили, ось 3 мертвих, ось чому треба бронетехніка. Вони дякують за цю інформацію. А потім, коли Андріана підірвалася на міні на цивільній машині і чудом вижила в грудні, я знову ж таки цю інформацію я скинула всім в Пентагоні, всім конгресменам, всім журналістам. І вони написали, що оця дівчина, яка приходила і роздавала нам монетки з російського танка, казала, що я її хочу обміняти на Абрамс танк, я хочу бути першим оператором Абрамсу танку. Ця дівчина підірвалася в цивільному авто на протитанковій міні і чудом вижила. Тобто такі історії, їх пояснювати для медіа і комунікувати з decision-makerами, вони всі люди, вони надзвичайно важливі. Це по Америці, але паралельно в нас частина нашої команди працювала над Німеччиною. Я відповідала за Америку, а Олена Галушка в нас працювала над Німеччиною, Ганна Гопко працювала над Німеччиною, і Інна Неляс, яка відома громадська діячка, вона переїхала тоді в Німеччину. Вони паралельно розкручували німців на Леопарди 2. І це також надзвичайно складна історія. Німці серйозно еволюціонували в своєму сприйнятті, але починали ми з березня 22-го року з того, що вони взагалі
там передали цих 5 тисяч шоломів і все. І вони були проти передачі Україні техніки, навіть не надавали свій повітряний простір, через який брити могли нам Я пам'ятаю, як літаками літаки возити. в Німеччині. Ми робили акції. В березні нам тоді Ярослава Гресь допомагала придумати концепт акції «Lay down» ми називали. Тобто, коли на центральній площі міста робиться флешмоб, приходять там десятки тисяч людей і просто лягають на землю. Меседж був такий: поки ви вирішуєте, ми вмираємо. Ось подивіться, оце 4 тисячі людей. Оце на центральній площі, це скільки загинуло тільки там поблизу Маріуполя на той час було. Ми це зробили в Польщі, таку акцію, з прекрасними нашими активістами. В Польщі Наталка Панченко робить акції що 2 тижні, але вони фантастичні, вони нам допомогли це зробити. Ми зробили в Німеччині, спільно з німецькими активістами, українськими активістами в Німеччині, де під Бундестагом також лежало кілька тисяч людей, і це взяли всі медіа цю картинку. Ми це зробили під Білим домом. Я особисто на той час їздила, поки ви приймаєте рішення, ми вмираємо. І от це накручували місцеві суспільства. Плюс ми організовували багато візитів в Німеччину, говорили з їхніми політиками, говорили з їхніми медіа. І це розкачало німців на те, що вони вже почали давати станом на літо певну зброю. А потім прийшло рішення про танки. І от танки – це червона лінія була для німців. Ви що, німецькі танки поїдуть проти Росії? Це було так просто, це психологічний був блок. Тому що німецьке суспільство все-таки нам казали, ви ж маєте зрозуміти історію. Ми демілітаризовані. Ми ніколи не думали, що ми будемо воювати. Як же ж так? Росія, якби фашизм перемогла, а ми зараз німецькими танками опять проти Росії. Ось. І тоді в нас з'явилася ідея, Оленка Глушка цю ідею придумала, хтось з європейців підсказав, давайте зробимо леопардову коаліцію. Давайте піднімемо інші країни, які готові передавати ці танки. А суть передачі зброї полягає в тому, що якщо країна-виробник танку, але танк належить Фінляндії умовний, то Фінляндія не може передати цей танк без дозволу Німеччини. Виробник має дати дозвіл на передачу. А Леопарди другі – це такі танки, які нам потрібні були найбільше, виробник Німеччина. І тоді ми почали працювати над цим. В нас є багато різних чатів, комунікацій з представниками органів державної влади. І в певний момент на одному із колів ми сказали, що слухайте, в Німеччині тільки наш посол і ми, активісти, говоримо вскрізь, що нам треба танки Леопарди 2. Чому цього не каже уряд? Чому це не каже президент? Чому це немає єдиної, чому не каже міністр оборони? Чому немає єдиної позиції? Нам потрібно, щоб залідив це уряд. Влада наша. Тому що, в Німеччині питали, а де позиція вашої влади? Ось. Ми прописали цю ідею коаліції леопардової. І я не пам'ятаю вже, хто ця свята людина в владі. Але десь в одних з комунікацій, я пам'ятаю, Збройні сили там були, і різні представники уряду, їм сподобалася ця ідея, і вона якимось чином вона надійшла в уряд. Німецький. Наш. І ми почали на національному рівні весь державний механізм включати в леопардову коаліцію. Це взяв на прапор міністр Резніков. Він, напевно, зараз дивиться, думає, опять Каленюк собі, при чому вона взагалі тут? При чому Центр протидії корупції до танків Леопардів других? Ось. Я кажу так, як було. Насправді. Наше міністерство треба також розмасажовувати, розганяти і змушувати їх щось робити. І коли включилося міністерство, тоді все поїхало. Коли включився президент, тоді все поїхало.
І шведи почали відкриватися, почали нам, окей, ми даємо вам CV-90. Це виробництво Швеції, така бронетехніка, бойова машина піхоти, інфантрі, броньована. Одна з найсучасніших, найкращих в світі. Це не танк, але це також дуже, дуже класна штука. Почали країни з'являтися, які виявили готовність передавати нам сучасну натівську броню. І почали з'являтися країни, які сказали, а ми готові передати наші леопарди другі, якщо дозволить Німеччина. Тобто на Німеччину вже почали тиснути так. Вони в тому числі. Фіни сказали першими, що ми готові передати наші леопарди. Потім Португалія, здається, Іспанія почала. Потім інші країни, які мали ці танки, потім Польща. І з'явився от такий тиск на німців. Потім підключилися американці. Німці нам казали, слухайте, нам американці не дозволяють танки передавати. Тому що це може бути too escalatory, тому що це червоні лінії, а вдруг Росія пульне ядерною зброєю, а це американці мають вирішувати. Ми поїхали до американців. Американці в Пентагоні сказали, що вам німці таке кажуть? Ми це говорили публічно. Ми їм не забороняємо. Хай йдуть, передають свої танки. Тобто була така гра, німці на американців, американці на німців. Ми це все, відкривали, пояснювали це також конгресменам. А конгресмени, вони як наші депутати. Вони занадто зайняті, в них купа всього. Коли до них підходиш і даєш їм готове рішення, вони роблять звернення, вони роблять спічі, вони в медіа говорять потрібні речі. Поправки навіть вписують. Поправки вписують. Вони готові. Тоді почали включатися конгресмени, почали тиснути на німецьких депутатів. І в Німеччині вже всі, крім Шольца, в певний момент були готові передати нам ці танки. Я пам'ятаю, Ганна Гопко в листопаді чи в грудні її запросили в Мюнхенська безпекова конференція, така закриті заходи, які такі публічні конференції роблять. Де було купа німецьких високоповажних політиків, американських. І ми Ганну нарядили в леопардову футболку. Леопард 2 футболка у нас – це один з елементів нашої адвокації. Вона всім там пороздавала ці футболки і мали дуже відверті розмови. І потім це все тривало до січня чи до лютого. Але все одно Шольц не хотів давати ці танки, поки не дадуть танки американці. І в певний момент американці здалися. Окей, ми дамо вам Абрамси. І тоді вже у Шольца не було аргументів. Така була історія з танками. Знову ж таки, абсолютно я не применшую роль нашої держави. Це круто, коли держава включається. І ми в єдиному потоці комунікаційному з державою надсилаємо меседж. Просто держава не завжди може сказати публічно щось радикальне. Нам все по барабану. Ми громадські організації. Ми можемо бути відвертими з медіа, ми можемо бути відвертими з політиками. Ми можемо робити акції прямої дії. Ми можемо мобілізовувати і синхронізовувати меседжі з нашими відчайдушними, прекрасними українцями по всьому світі. В Америці є і Разом фонд, і Dignitas фонд. Зараз ми віднайшли для себе, наприклад, в Данії Леся Ігнатик Еріксон. Є асоціація українців в Данії, які фантастичні речі роблять. Є норвежці в Норвегії, які змобілізувалися в групу підтримки України, і там роблять фантастичні речі. Нещодавно я до них приїхала, вони кажуть, ми рік тому зробили соціологію, яка підтверджувала, що абсолютно більшість норвегів хочуть, щоб Норвегія давала зброю Україні.
А Норвегія на той час була нейтральна. Ми зробили соціологію, віддали в медіа, це розійшлося, зробився тиск на Норвегію, і Норвегія почала давати нам зброю. Що зараз нам робити? Я кажу, давайте F-16. В Норвегії є гроші, в Норвегії ще 13 F-16. Зробіть щось по літакам. Пояснила, чому треба літаки. І наші друзі в Норвегії зробили зараз соціологію. 81% громадян Норвегії вважають, що Норвегія має передати нам F-16 літаки. Це пішло в норвезькі медіа. Норвезькі медіа взяли інтерв'ю в Єнса Столтенберга, який норвег, зараз генсекретар НАТО. Взяли інтерв'ю в наших пілотів. Ми їх законектили з нашими пілотами. Їхній журналіст навіть сюди приїхав і вживу поговорив з Джусом, здається. І це все створило наратив, тиск на норвежців. Вони приєдналися до коаліції європейських країн ПФ-16. І я переконана, що ми їх далі розкрутимо на те, що Норвегія або передасть свої ще 13 існуючих F-16, або вона долучиться серйозно фінансуванням. І зараз наша мета, аби Норвегія взагалі усиновила наші повітряні сили України. Це моя мрія, так? Як Данія усиновила Миколаїв і дає всю допомогу Миколаєву, мені здається, що Норвегія, яка заробила $200 мільярдів на цій війні через продаж свого газу, могла би усиновити наші повітряні сили і профінансувати і озброєння, і різну модернізацію інфраструктури, яка потрібна, і навчання для пілотів, і для інженерів наших, щоб ми повністю за рік, за два, перейшли на повітряні сили стандартів НАТО. Тобто, це така адвокаційна задача, але як її робити, якщо в Норвегії нема посла нашого? Як її робити? в Болгарії. Як її робити? Якщо от пришлють в Норвегію такого, як Болгарію, то... Я іронізую. Є виконуючі обов'язки, прекрасна жінка, але нема посла. Це меседж. Країна, яка заклала вже 12,5 мільярдів євро на 5 років підтримки України, яка має свою збройну індустрію, яка має величезний рівень підтримки, немає українського посла. У нас нема там нашого дефенс-аташе. Є дефенс-аташе прекрасний наш в Швеції, і ця людина відповідає і за Швецію, і за Норвегію. Чому ми не можемо призначити як держава дефенс-аташе в Норвегію? Я не можу цього зрозуміти. Тобто, от такі всі речі, їх не мали би робити громадські організації, чесно. Їх мала би робити держава. Але коли ми бачимо, ми комунікуємо з повітряними силами, і ми бачимо, вони класні, вони військові, але вони тонуть в нашій бюрократії. Вони не розуміють, як працює міжнародна адвокація, decision-making. Вони якби... І вони, в принципі, зайняті іншими речами. Вони взагалі-то воюють. Вони зайняті іншим, так. І тому, просто... Хочеться їм допомогти. Ми робили адвокацію в Україні за кордоном, комунікацію з медіа. Ми можемо зараз їм допомогти. І ось так відбувається робота зараз по F-16. Не знаю, дуже довга відповідь на твоє питання. Але по F-16 ми пішли тим же ж самим шляхом, що і по леопардах. Ми почали створювати коаліцію. Ця ідея з'явилася ще в березні, лютому-березні. Через наші комунікації з американськими колишніми військовими ми зрозуміли, що є хороші F-16 в Данії, в Голландії. Ми зрозуміли, що в Бельгії здійснюється обслуговування цих літаків. І ми пушили саме ці країни, аби... Вони взяли на себе лідерство і натисли на американців. Бо американці казали, у нас немає літаків, дуже дорого, і взагалі це дуже довго, і взагалі вони вам не треба. А європейцям ми казали, розумієте, що американці далеко, а війна тут, у вас. Ви ж розумієте, що за стандартами НАТО, за доктриною НАТО, без повітряної переваги жодна війна не може бути виграна.
Ви розумієте, якщо ми будемо мати оці совєтські консерви, на яких ми літаємо, і далі, то це питання часу, коли ми програємо. Без повітряної сили не можна навіть говорити про перемогу України. Ви ж це розумієте? Він каже, так, розумію. Де ваше лідерство? Давайте, ви ж є літаки, ви ж вже перейшли на F-35. Ось. І спочатку дуже такі активними були голландці. Вони ще досі дуже активні. У нас є комунікація на рівні з їхньою Міністерством оборони. Нещодавно наша делегація Олена Галушка, Вікторія Войціцька їздили на зустріч ще до того, як було оголошено про рішення про європейську коаліцію. Датчани також сказали, так, у нас є F-16, і ми якби також готові, ми зацікавлені. Бельгійці, ми з ними попередньо говорили ще в лютому, з медіа їхніми і з політиками, що, слухайте, ви так мало даєте нам зброї, а Бельгія реально дуже мало нам дає зброї. Давайте ви просто надасте свої функції обслуговування літаків F-16, і ви навіть від того виграєте. В них є, заплатять за це? У них є державна компанія, напівдержавна, яка здійснює обслуговування всіх F-16 Голландії, Данії, Норвегії і Бельгії. Це державна компанія. Але оскільки Норвегія, Голландія, Данія і скоро Бельгія переходять на F-35, у цієї компанії не буде роботи. Ми кажемо, слухайте, давайте у вашій компанії буде робота. Ви ці літаки обслуговували раніше, тепер будете обслуговувати їх для України. І вони зацікавились, так? І потім цю ідею європейської коаліції, знову ж таки, є прекрасні люди в наших органах державної влади. Ми її описали. І багатьом стейкхолдерам просто скомунікували, повідомили. І вона в певний момент дійшла до найвищого рівня. До президента, я так розумію, коли він поїхав в це... До президента, до міністра оборони, до уряду, до міністра закордонних справ. Вони знову, якщо вони подивляться, це скажуть, при чому там взагалі, що ця Каленюк і цей центр протидії корупції говорять взагалі, це наша ідея. Хай буде їхня ідея. Головне, що це відбулося. Головне, що це взяв президент в вищу комунікацію. І от в травні, ми ще в квітні запланували, що травень весь, ми їздимо нашими делегаціями, всіми цими країнами, розганяти їх на коаліцію, європейську коаліцію по F-16, а потім ми були в шоці, окей, їздить президент. Вже не треба їздити. Нашим маршрутом, ми ще жартували, коли ми приїжджаємо, це якби президент warm-up, тобто на розогріві нашого візиту. Так жартували, але ми були щасливі. Нарешті держава включився президент. Ми вже не топимо паралельно за А-10, F-18, F-35. Це була дуже деструктивна історія, коли ми сьогодні говорили одні літаки, завтра інші, нас приймали як некомпетентну державу. Ми сфокусовано підійшли до цього, і 4 країни, потім португальці долучилися, в них є одна з найкращих взагалі в Європі школ, де можуть навчатися пілоти. Вони публічно заявили, що ми так за європейську коаліцію. Навіть поляки вже сказали, хоча вони не будуть нам передавати свої F-16, але вони нам важливі для логістики. Ось. Тобто політично рішення навчати наших пілотів прийнято. Якщо є рішення про навчання пілотів, значить буде рішення про передачу літаків. І американці, вони не могли сказати ні. Як Шольц свого часу не міг сказати ні так. про танки. Коли сказали європейські країни, в яких є ці літаки, ми вважаємо, що Україні вони потрібні, і ми готові їх передати, і ми готові навчати, дозвольте тільки. Всі аргументи про те, що очень дорого, що не надо, що дуже довго навчати, які були офіційно озвучені Пентагоном, зникли. І Колін Кал, заступник міністра оборони Остіна, який написав офіційну відповідь на запит конгресменів, що
18 місяців передача літаків, навчання мінімум 12, коштує $10 мільярдів. І взагалі це не перший пріоритет українських Збройних сил. Не на часі. І все брехня. Кожен з цих меседжів був брехня. Коли європейці включилися, він зараз звільняється. Після Вільнюсу він буде звільнений. Ти сказала, я не хотіла про це говорити, але я не можу про це не спитати. Це про Міністерство оборони і про його роль і ефективність в цій ролі. Коли вибухнув скандал з контрактами Міноборони на харчування, тоді причиною того, що Резнікова не звільнили, публічно принаймні озвучувалось те, що він мегаефективний в оцій комунікації з західними контрагентами. Зокрема, як мені про це розповідали, що нібито він дійсно така людина, яка дуже комунікабельна, як тамада, він може кого хочеш, на що хочеш вмовити. І як це тоді вписується в цю історію, в якій ти розповідаєш про те, що міністерство не дуже розуміло, що комунікувати тому ж самому Вашингтону, що нам треба, як це? Це дійсно сильна сторона міністра Резнікова, треба віддати належне, він хороший комунікатор. Він вміє будувати відносини, він вміє комунікувати на західну аудиторію, він вміє комунікувати на українську аудиторію. Але в запитах про зброю має працювати і має відбуватися комунікація не лише на рівні просто телефонного дзвінка міністра. Має бути прописано багато ще бюрократичних речей. Мають бути визначені чіткі пріоритети. Коли Резніков говорив, нам треба Рафалі, поїхав у Францію по Рафалі, або Міражі, або нам треба Тайфуни, або Гріпани, і взагалі влітку минулого року і восени наше Міністерство оборони було переконано, що нам треба було А-10. Тобто в нього є ця комунікативна складова, але немає експертизи? Фокусу і хаосу нема. Такий хаос. І немає фокусу і розуміння, як працює бюрократія американська. І нема бажання побудувати в себе в системі Міністерства оборони цю експертизу. Немає визнання, що цієї експертизи немає. Якщо ти чогось не знаєш сам, то оточи себе людьми, які знають. Він вважає, що він знає. Угу. Він вважає, що він знає. Він вважає, що все хорошо. Але коли коли ми в Конгресі йшли з дівчатами військовими, і вони почули, як їм конгресменка говорила, а що ви мені розказуєте тут про пікапи і цивільні Тойоти, і що вам треба броньована техніка для медичних евакуацій, а ваша влада розказує, що не треба це. Коли побачили їхні обличчя з таким тоном, що хай ця влада поїде на фронт і подивиться, що там відбувається. Я розумію, що є тільки красиві слова. А експертиза, що скомунікувати, або нормальна робота з нашими Збройними силами. На жаль, не відбувається чомусь комунікації на якомусь такому горизонтальному рівні. В Міністерстві оборони немає експертизи. До Збройних сил вони не йдуть, або бояться йти, або не хочуть, або це в якомусь, в такому ієрархічному порядку відбувається. Тобто, бумажки списуються зверху, і на самий низ з Міністерства оборони вони доходять через Генштаб, керівнику, генералу повітряних сил, в такому наказовому порядку, а потім реальні пілоти і офіцери, які розуміються, вони не мають слова, по суті. А тут же ж просто треба з наказового порядку піти поговорити з людьми, розібратися. Це хтось має бути в міністерстві, хто хоче цим робити, цим займатися. І коли немає нікого в міністерстві, ми мусимо. Тому що я вірю в наших льотчиків, я вірю в наші повітряні сили, вони круті. І я вірю, що наступний рік буде роком переходу наших повітряних сил на стандарти НАТО. І це один з критичних проєктів для того, щоб ми стали членом НАТО. Якісні і модернізовані повітряні сили. Але має бути хотіння і експертиза всередині Міністерства оборони, які займаються саме цим, суто цим.
Я досі не можу зрозуміти, хто в Міноборони. У нас є Project Honor, а модернізація повітряних сил – це насправді великий проєкт, який відповідає за цю модернізацію. Хто в Міноборони за це відповідає? Міноборони кажуть, це там повітряні сили. А повітряні сили, вони військові. Модернізація повітряних сил – це рівень policy. Тут має бути спільна робота і повітряних сил, і Міністерства оборони. Я не можу зрозуміти, хто там за це відповідає. Наскільки взагалі тема корупції в Україні і особливо корупції, яка могла стосуватися зброї, переданої нам Заходом, була реально тим фактором, який впливав на ухвалення рішень там в Америці, в Європі? Я просто пам'ятаю ті перші місяці після вторгнення, коли навіть по американському телебаченню розповідали про те, як на кордоні України, на Західному крадуть і гуманітарку, і зброю, і все це. Наскільки, ти ж займалася і темою корупції, і тепер і зброєю, наскільки реально ці історії були, по-перше, а по-друге, наскільки вони впливали на тих людей, які вирішували, давати нам зброю чи не давати? Давайте розділимо гуманітарку і зброю. Зовсім різні речі. По зброї. Мені було дуже страшно від цього наративу. Він почав розгортатися десь ще навіть в квітні минулого року. Десь травень. Наші друзі в Америці вже почали казати, слухайте, піднімається вже ця тема. Треба щось робити в Україні, аби дати відповідь Пентагону, аби Пентагон міг сказати, що нічого не розкрадається. Ми почали ковирятися в цій темі. Якою ж це має бути відповідь? А ви зрозуміли, чи були підстави говорити про те, що це мало місце і що це було масовим явищем? Підстав не було підтверджених ніяких фактів розкрадання західної зброї. І досі я не маю таких фактів. І на той час також не було. Були якісь зливи, були якісь розмови, але підґрунтям цих розмов була відсутність системи цифрової логістики, коли наші партнери могли трекати, куди ж потрапляє та зброя, яку вони нам передають. А це важливо. Це є взагалі такий закон в Штатах End User Monitoring, який передбачає, що будь-яка країна, куди вони передають зброю, там має бути перевірка постійна щороку, там має навіть ходити фізично їхній представник і перевіряти, де лежить ця зброя. Тут не мається на увазі патрони, тут мається на увазі там зброя з мозгами, навіть ці ж стінгери, джавеліни, артилерія, і ряд ще техніки. В них на кожній такій техніці взагалі є баркоди. І вони так трекають. Це їхній закон. Якщо немає в країні партнера поставленої системи end-user моніторингу, це є підставою не давати зброю. Законною підставою не давати зброю. І мені здається, різні наші вороги почали чіплятися за цю тему. Можливо, там навіть росіяни це підігрівали різними фейками і вкидами. І ми зрозуміли, що треба терміново щось робити. Почули ми це в Штатах. Приїхала я сюди, це Марія тоді була зі мною. Приїхали ми в Україну в квітні, в травні минулого року. І почали говорити зі стейкхолдерами. Міноборони розмова не склалася. Говорили з Мінцифрою, Мінінфраструктури, там підтвердили, що Мінінфраструктура на той час відповідала за логістику всієї зброї в Україну. І вони підтвердили, що є питання від наших партнерів, є потреба налагодити цей механізм відстежування. Угу. І Мінцифри, Мінінфраструктури почала випрацьовувати цей механізм. Відкрилися дуже наші збройні сили. Ми готові, ми нічого не ховаємо, просто ми на папері все це фіксуємо. Якщо ви щось зробите, ок, будь ласка. Ось було розроблене рішення, і була навіть розроблена ідея цифровізації всіх Збройних сил України, всієї цифрова логістика. Навіть софт був написаний. Але чомусь саме міністр оборони Олексій Резніков впирався і навідріз відмовився впроваджувати цю систему. Боїмось паперової армії.
Все хорошо. Все хорошо з паперовою армією. От там зручно. Ну, питання Ховати. Питання Мені було здається, в цьому причина. розробники погані цього софта. Питання було, треба ж захистити інформацію. Тобто паперова інформація захищена, а така інформація... Спалиш папери. Можна хакнути, да. Нічого, що там у нас паралельно існує дві армії. Одна паперова, офіційна, а інша діджитал і там абсолютно неконтрольована. Тобто ми взагалі військові винесені за межі правового поля. У нас будь-якого військового можна посадити за те, що він користується сигналом. Тому що це ж не передбачено. Там. Або користується своїм комп'ютером і в Excel щось там записує по зброї. Бо це ж треба тільки комп'ютер, який прийшов в КСЗІ. Там, система взагалі в нас дебільна. Тобто так не може функціонувати армія, тим паче, яка воює. Сучасна армія, яка воює. Тому треба системну реформу робити. Міністр на відріз відмовився це робити. Це було, рішення було винесено на рівні, знову ж таки, президента. І президент, наскільки я розумію, хотів це зробити. І Залужний, наскільки я знаю, хоче цифровізації в армії. І Залужний, це була підтримка повністю від Збройних сил. В Міністерстві оборони їм не понравилось. Ми будемо впроваджувати натівську систему. Ні, ми сказали, ми вже впровадили натівську систему. Що було брехнею. Це була ідея Локфасу. Ми кілька років тому, як країна, отримали кілька ліцензій, науково-дослідний центр нашої підтримав, але воно не було впроваджено взагалі. І в той момент, це було вперше влітку минулого року, коли нам довелося вийти в паблік. Це була стаття для «Української правди», я написала статтю, описала, чому це важливо, чому цей end-user моніторинг критично важливий, чому потрібно переходити на цифрову логістику, чому потрібно трекати всю цю західну зброю. Потім я ще пояснила, що закупки теж важливі для того, щоб до нас була довіра. І реакція міністра була, що це взагалі русське ІПСО. Це була дуже лагідна стаття, як для Центру протидії корупції. Але після такої комунікації почалися якісь тюлорухи. З'явилася Оксана Ферчук, була призначена радником. Вона раніше працювала в Новій пошті. І з того часу вона почала займатися системою. Реально вона впровадила систему Локфас для трекінгу американської зброї. І тепер до рівня певних бригад реально по баркоду можна потрекати, куди йде зброя. І наші американські партнери мають доступ до цього. І дивляться, наскільки я знаю, і перевіряють. Так. Це не повністю закрита система end-user моніторингу. Вона не ідеальна. Але вона закрила багато спекуляцій на тему, що в Україні десь там зброя продається. І я переконана, що факт того, що в нас ця система поставлена, восени переконав давати нам ще більше. І ще технологічнішу зброю. Наприклад, Бредлі. Коли ми в вересні приїхали в Пентагон, нам сказали, слухайте, Бредлі ні. Там така електроніка, там так складно все, там такі мозги важкі. Вони боялися, що ми не зрозуміємо, чи вони боялися, що це вкрадуть росіяни і перепишуть? Це технології. Вони в американці дуже чутливі до захисту своїх технологій. Тобто, і навіть та техніка, яка нам передається, щоб не вкрали, щоб корупціонери нікому не злили, не продали, щоб із-за просто бездіяльності або непрофесійності когось лівого не підпустили і не була злита ця технологія. Тому що нам треба усвідомлювати, що доступ до заліза і доступ до технологій – це різні доступи. І наше завдання – перейти від доступу до заліза натівського до доступу до технологій. Тоді влітку ми вперше написали, що, дивіться, нам артилерію, котрі американці передали, вона не має автоматичної цифрової системи наведення. Бо побоялись дати. Так. Бо її спеціально знімали, наскільки я пам'ятаю. Її зняли. Комп'ютери зняли. І просто робота над доступом до технологій – це має бути робота Міністерства оборони. І вона має передбачати певні кроки в Міноборони і в армії, які гарантуватимуть, що ці технології не будуть вкрадені.
І тут передбачається також чистка неефективних людей і корупціонерів з систем органів безпеки і оборони. Якщо я бачу, що в Збройних силах чистка відбувається, там не все ідеально, але вона відбувається, то я не бачу і натяків на таку чистку в Міністерстві оборони. Перші кроки були вчинені після яєць. І то ще не до кінця зрозуміло, чи будуть вони доведені до фіналу. Таке воно було, прикритися фіговим листочком. Вигнали Шаповалова, Хмельницького, там якісь кримінальні провадження почалися, але це по нелетальним закупівлям. Почалися певні рухи, створився офіс змін, Арсен Жумаділов там запрошений, щоб розробити роботу. Марушевська, знову ж таки, Юля там, вона дуже мотивована щось там змінити. Але надія є, впевненості немає. Побачимо до осені, я думаю, ми зрозуміємо, чи навіть ми просто змушені це зробити. Це не те, що ми подивимося. Ми маємо зараз консолідувати всі зусилля, і громадські лобісти, адвокаційники, журналісти, всі, хто може сфокусуватися на реформі органів безпеки і оборони, повинні це зробити. Інакше ми просто не виживемо як країна. Ми не будемо членом НАТО. Дивись, я навіть намагалась там примітивно порахувати ота історія, яка вибухнула через Ніколова з цими яйцями по 17. Тоді, коли він написав це, і були ті контракти, які вже мали підписати, скасовані, тоді було зекономлено 6 мільярдів гривень за такими попередніми підрахунками. Зараз, коли провели ці перші тендери на 25 мільярдів там на наступний кількість місяців, і коли в процесі закупівель впали ці постачальники на 22%, зекономили ще 6 мільярдів. Це 12 мільярдів гривень зекономили завдяки тому, що хтось сказав, дивіться, там крадуть. Тож 12 мільярдів гривень, якщо перерахувати їх на винищувачі, то це штук 8 винищувачів. Може бути більше. Скільки це в доларах? Якщо я рахувала, що в середньому, якщо 40 мільйонів один F-16, то це 1,5 мільярди гривень один літак, і тоді виходить штук 8. Це просто для порядку цифр. Через неефективність чи через корупцію, не дай Бог, хай це доведе НАБУ, отак в нерівному місці за півроку втрачено стільки грошей, скільки можна було купити. Харчах. Тільки на харчах. Да. І причому останні торги – це на найефективніші торги. Тобто нам треба розділяти взагалі окремо послуга логістики, окремо закупівля харчів. Тобто там можна зробити набагато все ефективніше. Щоб більше компаній залучити, які можуть продавати свої харчі. А текстиль. А інші нелетальні закупівлі, наприклад, бензину. А зброя. Я тільки хотіла сказати, я мовчу вже про зброю. Наші партнери, ще, я пам'ятаю, вперше в квітні ми комунікували з людьми, які з американського боку працюють над обробкою запитів нам на допомогу. Вони сказали, слухайте, ми хочемо зрозуміти, а взагалі, що ви купуєте? Це, до речі, я теж хотіла тебе спитати, чому і наскільки виправдано те, що, наприклад, коли нам передають західну зброю, ми бачимо, в принципі, все, або більшу частину того, що нам дають, можливо, щось там не кажуть, да? Але чому, коли йдеться про наші закупівлі, чому все під грифом таємно? Чи виправдано це тим, наприклад, що там росіяни не мають знати, що Україна купує і де? 90% інформації про західну зброю, яка нам надається, є відкритою. Я не розумію, чому 100% інформації про закупівлі зброї Українське Міністерство оборони має бути державною таємницею. Просто не розумію. 10% можна закрити, можливо, 20% можна закрити. Але воно має бути обґрунтовано. Можна було б припустити, щоб росіяни не дізналися. Але ж, вони дізнаються все одно, хто на ринку, де, що купив, мені здається. Абсолютно згодна. Тобто, державна таємниця в закупках зброї, я думаю, 10-20% є обґрунтування цього. Тож є певні нюанси. Не всі країни, насправді, хочуть, щоб ми знали, що ми в них купуємо зброю.
І тому є обґрунтування певне. Але більшість країн, які готові нам постачати зброю, і готові нам продавати зброю, ну, там немає питань, немає проблем. Але воно у нас стільки засекречено, що навіть депутати не мають доступу для парламентського громадського контролю. А це величезні, це сотні мільярдів гривень. Лавочка західної зброї прикриється. Нам не будуть давати вічно снаряди, нам не будуть давати вічно артилерію, нам і літаки не будуть давати вічно, і нам уже, там мої контакти кажуть, слухайте, ви маєте також трошки докластися, щоб показати, що ви хоча б зацікавлені, хоч в чомусь. Ми кажемо, а що нам казати? Нема грошей. Так. Але де-факто, а де наші гроші? Ми подивилися нещодавно, дебіторка в Міністерстві оборони, вона сягає сотні мільярдів. Це те, що заплачено, а товари не поставлені. Так. А чому так? А як приймалося рішення, кому платити? А хто ці компанії? В мене величезний страх і мої кошмари, що серед компаній, яким ми заплатили цю дебіторку, просто є якісь пустишки, записані на потрібних людей, яких ніхто більше ніколи не знайде і нічого не поверне. Так. Це дуже легка схема. Особливо, коли все засекречено. Так. І все було би не так страшно, якби від цього не помирали люди. Від того, що зброя не буде отримана, від того, що не буде якісна ця зброя, і від того, що немає довіри до нашої держави. І від того, що ми, розумієте, купівля зброї – це не просто купівля яєць. Це геополітика. Від того, в кого і яку ти зброю купуєш, залежить твоя безпека. Залежить, з ким ти будеш далі дружити, від кого ти далі будеш залежний. В Америці зброя є інструментом їхньої геополітики. В Америці Міністерство закордонних справ, Держдепартамент, вирішує і погоджує разом з Сенатом, яку зброю, куди вони можуть продавати. Не те, що давати, а продавати. Разом з технологіями. І які технології кому вони можуть продавати? Вони контролюють, які засоби ураження мають їхні партнери. Це їм дозволяє бути суперпауер. І коли ми хаотично, непонятно як, або, не дай Боже, через якісь корупційні схеми, купуємо що-то у кого-то, яке напівякісне, ми втрачаємо цей інструмент безпеки навіть з точки зору, з ким ми дружимо. Нам потрібно відбудовувати довіру з тими партнерами, які виробляють зброю. Не тільки Америка. Є Швеція, дуже прекрасна країна, яка там, по-моєму, 99% людей нас підтримують Україну. Є їхній оборонний сектор, у нас була у нас є комунікація з їхнім оборонним сектором, асоціація оборонної галузі. Колишній керівник цієї асоціації, зараз міністр оборони Швеції. Він наш кращий друг. Так, шведи навіть зацікавлені робити якісь спільні проекти, якусь локалізацію. Але коли вони чують слово «Укроборонпром», чесно вам скажу, навіть яким би зараз не були спроби його перереформувати, всі попередні, всі ці історичні зв'язки з Укроборонпромом, вони мають одну асоціацію – корупція. І ти навіть не відмиєш це ребрендингом. Тому треба починати купувати зброю в таких чистих компаній-виробників. Хоча малий бюджет, але хоч трошки, частково. Треба їх запрошувати, робити спільні проекти по локалізації. У нас є що запропонувати. Але хто в нас відповідає взагалі в державі за виробництво зброї? Хто? Я не знаю. Резніков каже, я не інвестор. Я у вас все куплю, ви приносите мені.
Ну, це не робота з виробниками під час війни. Має бути державна політика, як нам налагодити виробництво зброї в Україні і в партнерстві з іноземцями. Як нам допомогти компаніям, виробникам дронів з постачанням спеціальних там складових. Як нам створити для них умови, щоб регуляторка їх просто не вдушила, і вони не боялися, що до них СБУ прийде кожен другий день. Ось. Як регулювати інтелектуальну власність цього виробництва? Ну, я не знаю, хто за це відповідає. Є Мінстратегпром, нібито має за це відповідати. Там нова команда зараз. Вони ще також намагаються включитися, зрозуміти, що, де, як. Але я не можу знайти стейкхолдера, який от конкретно за це відповідає. На 15-му місяці вторгнення. Останнє, про що я хотіла з тобою поговорити. Коли на Заході кажуть, що вони готові нас підтримувати стільки, скільки треба. We are going to support Ukraine as long as it takes. Це вперше було там ще навесні сказано, да, і досі вони продовжують це казати. Що це означає? Тому що ми розуміємо, що нам треба і якою має бути перемога. Чи розуміють вони, які контури перемоги вкладаються в це стільки, скільки треба, по-перше, а по-друге, чи розуміють вони, що це стільки, скільки треба, залежить в тому числі і від них, тому що ми тим швидше досягнемо тих контурів перемоги, які б ми хотіли бачити, чим більше вони передадуть нам зброї і швидше. Чи це пов'язане в їх голові, і чи є у них таке бачення взагалі? Болючу тему ти затронула. Стільки, скільки треба, англійською звучить as long as it takes. Це цитата Байдена. І працює НАТО таким чином, що всі дивляться, що скаже Америка. І яка позиція Штатів. Окремо, поодинці країни Європи бояться сказати щось по-інакшому. За рідким виключенням. Прибалтика, Польща, вже зараз нордичні країни починають говорити, що ми готові підтримувати до перемоги. Ми вже місяцями працюємо над тим, щоб американці сказали, ми готові підтримувати до перемоги. На жаль, вони не готові підтримувати нас до перемоги. Тому що вони не вірять в перемогу? Тому що вони бояться, що робити з Росією, якщо вона програє. Тому що що ми почали, в голові в багатьох політиків, які працюють в Білому домі, не може існувати світу без Росії. Або вони не уявляють навіть, як так, що Росія може програти. Тому в них рефлекторно завдання змусити нас до переговорів. Тобто має це все закінчитися за столом переговорів. Саліван це вже рік говорить. За столом переговорів. Ми допомагаємо Україні as long as it takes. А що таке as long as it takes? Ми посилюємо позицію України за столом переговорів. Це від українців залежить, вони самі мають вирішувати, що це означає as long as it takes. На що ми їм говоримо? Шановні, будь ласка, не лицемірте, тому що ви прекрасно знаєте, що наш бюджет на нашу економіку повністю залежить від вас. Наша економіка знищена росіянами. Зброя, тобто на 90% ми в зброї залежимо від вас. І від того, якою є ваша стратегія, залежить, яку ви зброю коли нам даєте. Тому, будь ласка, а яка ваша стратегія в цій війні? Що ви хочете досягнути? І не кажіть нам as long as it takes. Українці давно вирішили, яка наша стратегія. 91-й рік. Повернення кордонів, повернення людей. Вони просто самі собі не хочуть давати відповіді на це питання. Як дуже... буде, так і будемо реагувати? Ні. Це дуже зручна, це захована дипломатична мова, перекласти яку потрібно так. Ми хочемо посадити вас за стіл переговорів. Ви не можете виграти. Ми не віримо, що ви виграєте, і ми не хочемо, щоб ви виграли. Ми боїмося, що Росія програє. Ми боїмося застосування ядерної зброї Росії. Оце escalation. Це і в Америці, і в Європі? Так. Це в Білому домі. Знову ж таки, Америка різношорстна. В Конгресі Конгрес думає в більшості по-інакшому.
військові також хочуть нашої перемоги. Вони розуміють, як досягти нашої перемоги. Вони, до речі, розуміють також, що без сучасних винищувачів неможливо це зробити. Польща взагалі, що значить переговори? Естонія, Латвія, Литва жахаються, що значить переговори. Вже був Мінськ-2. Ви хочете Мінськ-3? Щоб потім росіяни атакували нас? А де гарантія, що НАТО спрацює? Тобто ці країни починають панікувати, і це добре. Тому що вони розуміють, що таке Росія, і вони відчувають цю війну. Нордичні країни розуміють. Фінляндія, дуже добре, що вона стала членом НАТО, там поки що уряд не сформувався. Буде сформований протягом літа уряд, ми з ними поговоримо про те, як вони можуть більш активно в НАТО допомагати Україні. Але фіни розуміють, що таке Росія. І що потрібно, останній місяць нашої роботи в Європі був направлений на те, щоб сформувати запит в країн нордичних Східної і Центральної Європи на те, щоб в НАТО під час Вільнюського саміту було чітке рішення, яка стратегія НАТО по відношенню до України в російсько-українській війні. Яка end goal, end game? Чого ми хочемо досягти? Чого ви хочете досягти? Позиція України чітка. А що ви хочете? Ми самі не спроможні досягнути цих позицій. Просто у нас менше людей, в них більше солдатів. Війна на території нашої держави. Всі ці страшні катастрофи на території нашої держави. Порти наші заблоковані, торгівля в нас не йде. Наші люди повиїжджали, наші люди помирають. Ваші тільки солдати помирають. Не Україна це вирішує. Ви, країни НАТО, маєте чітко сформувати для себе, яка стратегія. І зараз нам важливо переконати їх, пояснити, почати принаймні дискусію, а що буде з НАТО, якщо Україна програє. Тут тонкий лід трохи, тому що ми віримо в нашу перемогу, але вони мають говорити, а що ж означає програш України для них? Що Росія буде далі робити? Що буде з Білоруссю, яка повністю увійде в структури Російської Федерації, і все військо білоруське буде військом Російської Федерації? Вони вже близькі до того, але ще ні. Що буде з Молдовою? Що буде з балтійськими країнами? І зараз ми зробили дослідження, яке представимо вперше в Польщі 15 червня, а потім в Вашингтоні 28 червня. Називається Endgame Strategy of Russia's War in Ukraine. Де ми просто розписуємо всі можливі сценарії. Давай перекладемо. Це кінцева мета, стратегії. Endgame Strategies стратегії завершення війни, сценарії завершення війни в Україні. Які є сценарії завершення війни, і які інтереси різних країн, і які плюси-мінуси кожного з цих сценаріїв. І ми бачимо, що зараз ми заходимо в сценарій, коли після контрнаступу нас будуть змушувати сісти за Мінськ-3. І це те, що заховано в мові as long as it takes. Наша задача, що, послухайте, ось математично доведено, що Мінськ-3 – це означає війна через 3-5 років. Не тільки в Україні. Що через 3-5 років економічно вам буде коштувати набагато більше зупинити це зло. Що для Путіна план А провалився, це взяти Київ за 3 дні, а план Б – це Україна failed state. Тобто держава, яка не відбулася. Тобто от такий хаос, якась умовна, не знаю, Судан умовний, де немає ні економіки, і просто відсутня єдність, буде багато дискредитації України, і всередині країни будуть різні такі конфлікти. Це стратегія зараз Росії. Вони не можуть нас перемогти отак от і взяти повністю Київ, але вони можуть за кілька років перетворити нас на failed state. А що тоді будуть робити? На кордоні з НАТО
буде Судан умовний. Скільки вам коштуватиме? А тепер, мільйон українських воїнів. Людей, які тримали зброю, зі зброєю на руках. Найбільша армія Європи. Ви хочете, щоб ця армія опинилася в сірій зоні? Чи ви хочете, щоб ця армія була армією НАТО і вас захищала? Тобто, ви їм це все описали? Ми це все описали. Це все от весь травень я об'їздила 10 країн Центральної і Східної Європи, нордичних країн. Були закриті зустрічі в Лондоні там з різними і екс-генералами, і діючими генералами західними. Ми це проговорювали. Ми намагаємося закласти от ці думки, що порівняйте, де ризики більші – програш України чи програш Росії? Посередині неможливо. Мінськ-3 – це програш України в середньостроковому періоді. Давайте думайте стратегію над Росією, яка програла. Ось. Один ще такий меседж, нам зараз будуть багато говорити до Вільнюського саміту, що Україну в НАТО ми не візьмемо, тому що в НАТО не беруть країни, які воюють. А ми ж тоді говоримо, окей, які гарантії безпеки для нас? Ізраїльська модель. А що таке ізраїльська модель? Ізраїль і Україна. Слоник такий великий. Ось. Вороги Ізраїлю і Росія. Це різні вороги. Ми порахували для себе, що єдиною дієвою гарантією безпеки для України є членство в НАТО. Все решта, куди нас будуть намагатися загнати, ізраїльська модель, якісь там гарантії, які нам підпишуть британці, американці, там хтось ще, якась демілітаризована зона в Україні на ще окупованих територіях. Тобто все це Будапештський меморандум номер 2. Все це просто дати час Росії зализати рани, а вони зараз слабкі, підвчити всіх своїх мобілізованих. Наклепати ще танків. Наклепати ще зброї. Ракет. Вони навчилися обходити санкції і почати все це заново через 2-3 роки. І добити нас. А тим часом просто розганяти дезінформацію проти України на Заході. Представити Україну найбільш корумпована, найбільш недезорганізована країна, от буде купа фейків вже. Насправді, те, що відбувається з дамбою, от російський наратив перемагає. Тому що непонятно, хто це підірвав. Кому це вигідно? Кому це вигідно? Нічого так, що дамба була під контролем росіян весь цей час. Нічого. Кому це вигідно? Нічого так, що ми зараз вигрібаємо і ще будемо роками вигрібати. Ось, а от ці наративи, вони закидаються москалями, закидаються дуже ефективно, дуже тендітно. У них ще досі свій нетворк, своя мережа, агентури і в аналітичних центрах, і в академічних спільнотах. Оці всі лежачі агенти, вони всі зараз отримали завдання. І це завдання буде дискредитація України, і вони працюють на failed state. Їхнє завдання буде змусити нас до Мінську-3 і просто дискредитувати. Будуть вибори в Америці, вибори будуть в Європейському Союзі, зараз вибори в Польщі, ще в кількох країнах. В Центральній Європі взагалі дуже такі погані настрої. Наприклад, я була в шоці, коли в Словаччині дізналася, що 34% словаків вважають, що НАТО винне в тому, що Україна напала на Україну. Росія напала на Україну. Тому що НАТО спровокувало Росію. Це Словаччина, це сусідня з нами країна. Це не Конго. Це не Бразилія навіть. Це Словаччина, яка сама страждала від совків. Дуже схожа історія в Болгарії. Навіть Угорщина менше так вважає, до речі. Тобто росіяни мають гроші там, росіяни мають свою агентуру, і вони просто не встигли ще розгорнути
От всі ці наративи. І зараз повспливав підрив Північного потоку-2, де якісь, не знаю, просто геніальні українці просто знайшли спосіб обійти всі військові захищені речі в Балтійському морі і спромоглися підірвати Північний потік-2. І це все далі от розганяється, тобто ця ідея. А неоднозначно так, чи це росіяни, чи це українці, може це українці, там Залужний давав вказівку. Ну, це взагалі бред, але на цей бред ведуться люди. І є навчені типа аналітики, типа академіки, які роками співпрацювали з Росією, і які це правильно пояснюють. І вони там вмонтовані вже в ці системи, і в США, і в країнах ЄС, їх треба перебивати. Тобто ми зараз, от війна на інформаційному фронті західному, вона надзвичайно важлива. Тому що нам здається, тут в Україні все очевидно, а там створена така... Я бачу це в Твіттері, там стільки там людей, бульбашка які така за неочевидна. Росію, і от з цими наративами це жах. Бульбашка така неочевидна. У мене останній візит був в Австрію. Я там мала промову, розказувала, що ми не віримо, що там росіяни зміняться. І що росіяни тоді матимуть шанс на майбутнє, коли їхні діти будуть вивчати в школі всі ці злочини, котрі вони створили в Україні. І до мене підійшла італійка і каже, як ти можеш таке говорити? Це ж росіяни не винні. Не можна всіх рівняти під цей. Росіяни ж такі хороші, а така культура. Оцей весь бред, він в головах. Він там в цих головах насаджувався російською пропагандою роками. Тут треба віддати належне. Є величезна повага до Зеленського. Він фантастичний комунікатор для західної аудиторії. До нього він вважається героєм більше на Заході, ніж в Україні. Але він реально геніальний комунікатор. Він відчуває свої аудиторії, і команда, яка працює з ним саме на цьому напрямку, їм треба віддати належне, тут просто пишаємось. Вони за цей рік перебили багато наративів. Але зараз в росіян просто більше ресурсу. Вони вже почали висовувати голови їхньої агентури. Я думаю, що вони вже отримали там приблизно сценарій, як вони рухаються далі, і зараз нас будуть дискредитовувати системно. І тому робота МЗС нашого, сильні посли в критичних країнах, буде, по суті, рубаловим, як на фронті. Я думаю, нам треба поставити на цьому крапку, поговорити про це дуже цікаво, але можна ще безкінечно довго. Я хочу сказати лише наостанок, що президенту потрібна ще команда, яка б не давала перетворювати Україну на failed state тут, зсередини. Абсолютно. Дякую тобі, Дар'я Кайленюк, була на «Є питання».